привіт! Мене звати Юля Сінькевич. Я тренерка і фасилітаторка з теми гендеру і критичного мислення. І сьогодні буду говорити з вами про гендерні стереотипи. Що це таке, що взагалі таке гендер, бо дуже часто люди, коли чують це слово, лякаються, думають, що це хвороба. Ну, особисто з мого досвіду таке часто було, коли ти приїжджаєш працювати з старшими людьми, особливо, ну так, це мій досвід особистий, і починаєш їм озвучувати тему, з якою будемо працювати, і кажеш гендер, і всі такі, а, ну, понятно, це та хвороба страшна заходу, про яку всі говорять. От, але я сьогодні хочу трохи спростувати цей міф, розказати, в чому, власне, взагалі суть полягає гендерної теорії, що таке гендер, і чому гендерні стереотипи – це не дуже окей. Гендер – це соціокультурна, взагалі, роль, в першу чергу, яка нам суспільством дуже часто нав'язується, але ми з нею дуже часто ототожнюємо себе, ідентифікуємо і повністю приймаємо. Тобто гендер і стать дуже часто можуть подавати як щось одне, не знаю, можливо, ви чули, що це як синоніми, але насправді це не синоніми, зараз розкажу чому. От, а гендер – це, власне, більше як соціальна стать, от роблять ще таке визначення для гендеру. Я тут намагалась написати більш ширше, що це змодельовано суспільством, підтримана соціальними інститутами, система цінностей, норм, характеристик чоловічої, жіночої поведінки, стилю життя, способу мислення. І це все робиться відносно жінок чи чоловіків або інтерсекс-людей. До речі, інтерсекс-люди – це, власне, люди, які не мають біологічно статі, тобто вони не є чоловіками чи жінками, це люди, в яких можуть бути певні генетичні власне відхилення. Якщо жінка – це XX хромосома, а чоловік – XY, то в інтерсекс людей буває XXY або інші там якісь теж певні хромосомні відхилення. А що таке стать? Мабуть, варто було статі почати, але я вирішила по-іншому. А стать – це, власне, сукупність якраз анатомічних, біохімічних, фізіологічних різних характеристик, які в сукупності характеризують нас як біологічну істоту. Гендерні стереотипи дуже часто формуються навколо наших соціальних ролей. Тобто людина є не тільки біологічною, знову ж таки повторюсь, а й соціальною істотою, і вона протягом своєї соціалізації набуває певних якихось рис. От. І відповідно, оскільки вона є соціальною, то суспільство теж від неї багато чого очікує. І людина хоче відповідати цим очікуванням. І відповідно до своєї статі суспільство людині диктує, яка вона повинна бути. Тобто, якщо ти народилась і тебе ідентифікували як дівчинку, ти повинна бути з довгим волоссям, там, не знаю, нафарбована, тендітна, берегиня і так далі. Тобто є певні якісь такі пунктики, які суспільство очікує від тебе побачити відповідно до того, яка в тебе стать була визначена при народженні. Якщо ти хлопчик, то відповідно від тебе очікують, що ти будеш сильний, мужній, доби гроші приносити в родину і, коротше, робити всякі такі штуки, що притаманно справжнім мужикам. Мускулінність і фемінність. Що це взагалі таке? Мускулінність – це є певний набір рис, який притаманний, власне, для чоловіків, такому ідеальному понятті культурному, особливо у нас в Україні і в країнах СНГ. Це, як я вже знову ж таки казала, сильний мужик, який приносить додому гроші. От такий його є образ. А фемінність – це, власне, навпаки, певний набір рис, який притаманний для жінок. Це така господарочка, ідеальна жіночка, от така вона тендітна і так далі. І взагалі мускулінність і фемінність можна уявити собі на такому спектрі, де, наприклад, мускулінність однієї сторони спектру, а фемінність іншої сторони спектру. І якщо говорити про гендер, дуже часто говориш, що у нас є лише чоловічий, лише жіночий гендер, і вони начебто по двох сторонах цього спектру. Але якщо чуть-чуть від цього відхилитися і подивитися на сучасну ситуацію, в нас немає, точніше, дуже рідко можна зустріти успішних, наприклад, таких, не знаю, чоловіків, які стоять суто з однієї сторони цього спектру і повністю володіють всіма рисами. Все одно люди є істотами, які можуть різні риси, знову ж таки, протягом соціалізації набувати.
там, не знаю, хлопці можуть плакати, це всім відомо, але ця рися в нашому суспільстві характеризується як фемінна. Але це ж не означає, що від цього люди стають поганими, що вони набувають якихось інших рис. Вони просто рухаються в цьому спектрі туди-сюди, тому що якби від статі не залежить, які ми відчуваємо, чи яку ми експресію робимо своїх відчуттів. Ну, стереотипи, я не знаю, думаю, це відомо, що вони в нас сформувались насправді як така оптимальна стратегія в нашому мозку, як щось, що мало би нам дуже допомагати. От ми, не знаю, еволюціонували, і в процесі цього ми такі, ага, треба якось в своєму мозку допомогти, сам мозок ж думає, і зробив собі такі певні установки, по яких набагато швидше можна приймати рішення. От так само стереотипами, тобто це є якась, не знаю, умовно, набір ознак, за якими ми швидко можемо, наш мозок швидко може їх скласти разом і зробити якийсь висновок. Але чому в сучасному світі це не зовсім актуально? Тому що починають, ну, тобто, багато різних впливів є на нас, і потрібно орієнтуватися не лише те, що суспільство від нас очікує, а і те, що ми самі відчуваємо, те, як ми взагалі дивимось на світ, на себе і так далі. Ну, і це, знову ж таки, про ці основні гендерні стереотипи, які нас оточують. Це, якби, оці дві сторони цього спектру. І зараз ми поговоримо в цій системі координат, чому це не зовсім добре для нас, і чому ми, як до цього дійшли, що це не зовсім добре. Наслідки від гендерних стереотипів ми можемо спостерігати повністю по всьому світу. В основному це сексизм. Не знаю, хто знає, що таке сексизм? Можете руку підняти? Так, знають небагато, але, думаю, зустрічалися з ним майже всі у цьому залі. От, сексизм – це певне упередження чи дискримінаційна поведінка, яка направлена на людину через її стать або її гендер. Тобто це може спостерігатися і проявлятися як об'єктивізація, особливо в рекламі. Це таке найбільш поширене, на що ви могли звертати увагу. Наприклад, реклама, я недавно бачила, реклама перевезення важких грузів і там напівгола жінка. От, тобто це про об'єктивізацію. Гола жінка не має нічого спільного до цих грузів, але її туди піхають і думають, що це нормально. І насправді це все такий великий цикл утворює собою, тому що гендерні стереотипи породжують, власне, цю об'єктивізацію. Об'єктивізація підтримується і підтримує гендерні стереотипи, і воно все виходить таким колом. Крім об'єктивізації, таке більш серйозніше, на що можна звернути увагу, це гендерно обумовлене насилля. І в основному це домашнє насилля, це фізичне насилля. Думаю, про домашнє насилля багато хто чув. І чому воно гендерно обумовлене, теж можу пояснити. Бо, знову ж таки, в цій системі координат жінка як тендітна, як слухняна, як та, яка повинна берегти домашнє вогнище, дуже часто не проявляє якихось своїх певних позицій, своєї думки і так далі. А чоловік, який той, який маскулінний, який повинен ще щось робити, ну, умовно, агресивний мачо, теж є такий образ, йому суспільство диктує про те, що він такий повинен бути, і таким чином вибудовується оця ієрархічна система, де він начебто сильніший, такий крутіший, а вона слабша, така тендітна, береже сімейне вогнище. І на цьому дуже часто якраз і починаються взагалі, ну, починається гендерно обумовлене насилля. Також до гендерно обумовленого насилля можна ще додати психологічне насилля, те саме, не знаю, економічне насилля, яких є дуже багато. І також з одних з наслідків гендерних стереотипів є такі речі, як жіноче обрізання. Не знаю, чи ви чули про таке. Є різні інші релігійні теж, на релігійній, точніше, основі гендерні стереотипи, які призводять до дуже плачевних наслідків. Наприклад, таких як феміциди, селективні аборти. В нас це менше поширено, але в Грузії чи в країнах Близького Сходу це можна часто спостерігати. Тобто жінки роблять аборти, коли дізнаються, що в них дівчинка. Тобто це вже такий термін, на якому аборт дійсно робити доволі небезпечно, як і для жінки. Так, в принципі, ну, плід теж страждає, по суті. От, фемицид – це
знищення жінок, власне. Це вбивства жінок, вбивства честі, коли жінка зрадила чи коли жінку зґвалтували. Це теж в країнах Близького Сходу спостерігається. За це, власне, ну, якби вона несе відповідальність через цю систему, і її за це вбивають. Або також є вбивства сестер, теж в країнах на території Кавказу це є. І це все, якби, власне, проблеми, пов'язані з гендерними стереотипами і з цією системою, яка наразі в нас сформувалась. Тому в мене є таке до вас прохання більше аналізувати, більше задумуватись, дивлячись на людину, не ставити на неї якісь свої певні очікування, а орієнтуватись все-таки більше на себе і на справжню її сутність людини, а не на якісь інші штуки. Так, Бандітка, скажи мені, будь ласка, що мені робити як гендер, ну, там, я знаю про гендер, політичні статі, таке інше. А що мені робити з дівчатами або з чоловіками, які відповідають цим стереотипам? Чи має їх право якимось чином засуджувати? Чи можу я здійснювати якусь просвітницьку діяльність, і маю сказати, слухай, у нас ти сьогодні напробувалась, ти і так гарно, не обов'язково тобі того. Так, я зрозуміла питання. Насправді, я думаю, такого робити не варто, тому що ми всі люди, які соціалізувалися в даному культурному середовищі, де це все сприймається нормою. Стосовно косметики, можу відповісти, що теж, знову ж таки, в нашій культурі жінка вважається гарною, якщо вона фарбується, якщо вона бриється. Якщо вона цього не робить, вона сприймається негарною. І коли ти її починаєш говорити, щоб краще, якби ти цього не робила, то це, як мінімум, може сприйматися як якийсь докір, та, чи, знову ж таки, не знаю, якісь твої особисті невподобання. Тому, я думаю, це цілком нормально, що ми всі намагаємось відповідати цій культурній системі координат, в якій ми соціалізовуємось і в якій ми ростемо. А от переосмислювати, через переосмислювання змінювати себе і змінювати інших, це цілком нормально. Тобто, коли ти дійсно зрозумів, ага, для чого я фарбуюсь як жінка, типу, щоб виглядати красивіше. Може, я і так красиво виглядаю, чи мені це потрібно для впевненості? Ну, якби, це вже зовсім інша справа, коли ти до цього підходиш свідомо. Скажіть, будь ласка, про легалізацію конституції, що представляє? Про легалізацію проституції. Цікаве питання, насправді думала про нього багато. Не впевнена, що це взагалі вихід. Мені особисто подобається шведська модель, де декриміналізували власне проституцію. Тобто по шведській моделі винним є не жертва, тобто не секс-працівниця, не проститутка, а власне клієнт. Тобто людина, яка хоче отримати цю послугу. І згідно цієї системи, саме він несе відповідальність, а не вона. І мені здається, що така система є найбільш, не знаю, правильною, найбільш справедливою, хоча не впевнена, як вона взагалі має реалізовуватися, наприклад, в наших реаліях, чи вона взагалі можлива. Не аналізувала, сказати не можу, але вона мені найбільше подобається з усіх. Дякую. Ще питання? Наші провокативні питання. Як ти відносишся до такого типу заходів, які спрямовані тільки на університет? Наприклад, недавно в Україні прийшло щось таке, як форум успішних жінок. Mm-hmm. І в мене зараз прийшла повна думка, що якби прийшов форум під назвою форуму успішних чоловіків, куди би допустили жінок, то виник би від когось якийсь крупний скандал, мені здається, власне, зі сторони самих жінок. Нормально ставлюсь до того, що роблять заходи для різних гендерів, різних статей. Тобто це все про вибір організаторів. Не знаю, все залежить від тематики власне самого заходу. Забороняти, звісно, я вважаю, ненормально комусь приходити, але заявляти захід тематичним і спрямованим там лише для когось цілком нормально. Там, наприклад, захід лише для дітей, захід лише для 80+. Якщо тобі 70+, ти прийдеш, нічого страшного не станеться. Або тебе не пустять, і це вже може бути розцінно як дискримінація. Тобто все дуже залежить від контексту, скажімо так. Як поводиться дівчина-хлопцю, коли на неї навішують якісь стереотипи, а він відповідати не має бажання? І в кому, ніби кажуть, формальна мова, як цього уникнути?
стосовно навішування ярликів і гендерних стереотипів, так, це доволі тотожні поняття, але навішування ярликів – це трошки ширший спектр, тому що ти можеш навішувати ярлики з різних причин, а, власне, гендерні стереотипи – це все, що стосується твоєї гендерної експресії, як ти виражаєш свою, скажімо так, стать, як ти відповідаєш очікуванням суспільства стосовно того, яка в тебе стать. Як цьому протидіяти, якщо на тебе навішують ярлики? Все залежить від того, наскільки в тебе є ресурс цьому протидіяти, мені так здається. Тобто, якщо в тебе є сила і бажання не відповідати очікуванням суспільства, тобто ти аналізуєш, що суспільство від тебе очікує. Ага, воно очікує, що в мене довге волосся, там тра-та-та, що я тендітна, от фарбую очі. Ти це проаналізувала, зрозуміла, що тобі це, наприклад, не подобається, і орієнтуєшся на власні відчуття, тобто не на оцю, так як я писала в слайді, ефемерну більшість, а на те, що ти власне відчуваєш, що тобі подобається. От мені здається, це основне. Головне розібратися собі, що подобається. Якби тобі особисто. А як же боротися з гендерними стереотипами, наприклад, коли направлені на, наприклад, на мене, де, якщо в мене непоганий гендерний стереотип, умовно, да, там, чи не дівчинка. От від власної особи, да, що робити? Гендерні стереотипи, вони на всіх направлені, тому що гендер – це ж, в принципі, оця соціальна роль, яку нам суспільство будує. І до цієї соціальної ролі, такі, знаєте, як реп'яхи, наліплюються оці гендерні стереотипи зі всіх боків. І від них просто так взяти і позбавитись ти не можеш, тому що ти істота соціальна в першу чергу. От, а все, що ти можеш робити, це просто їх переосмислювати, включати критичне мислення, аналізувати, що власне від тебе суспільство вимагає, і думати знову ж таки про те, що тобі комфортно, як тобі подобається. А для цього потрібно більше читати, більше пізнавати, більше чимось цікавитися, і тоді можна себе вільніше почувати в цьому світі, власне. От. Чи можна певними заходами зробити так, щоб підлітки менше були задіяні саме під цими стереотипами, щоб вони розвивалися окремо як особистість, а не піддавалися впливу цих стереотипів? Я насправді теж багато працюю з підлітками і хочу сказати, що я дуже в шоці від того, як вони зараз почали переосмислювати багато речей, які, наприклад, умовно, з мого досвіду, люди мого віку досі ще не змогли переосмислювати. І діти, в принципі, та підлітки, думаю, це відомо, є набагато відкритішими, їхня психіка є набагато більш гнучкою. Тому тут просто треба включати більше їхній мозок, знову ж таки, намагатися з ними про це говорити, говорити, чому саме тобі це подобається. Чи це тобі подобається, чи це просто те, що, не знаю, ти намагаєшся робити для самоствердження, бо від тебе цього очікують. Тут дуже важливий момент зрозуміти, де оця грань переходить від очікувань суспільства до того, що ти хочеш. Бо вона насправді все дуже накладається. Ми ж, як знову ж таки, люди є соціальними, вони хочуть в цьому соціумі самоствердитися, і вони все одно будуть відповідати очікуванням, від цього нікуди не втікнути, і це цілком нормально. Тут дуже важливо ще переосмислити оцю цей спектр від мускулінного до фемінного. Чому так історично склалося, що нам потрібно бути лише в якійсь одній точці, якщо ми народилися з таким набором хромосом і власне, з такими геніталіями? Можливо, мені не подобається те, що суспільство мені нав'язує. Можливо, я є десь, не знаю, посередині спектру, чи чуть-чуть лівіше, чи правіше. І це не залежить від моїх геніталіїв. Це просто залежить від того, як мені комфортно, як мені зручно. От і все, власне. Я, наприклад, як жінка, не знаю, можу бути сильною, хоча суспільство мені каже бути слабкою. Ну, тобто, це все про самовідчуття і самоекспресію. От. Думаю, цього варто вчити підлітків і взагалі всіх нас, не тільки їх.